Китаю, і не тільки щодо її позиції Китаю, то розпочато дводенні широкомасштабні військові навчання навколо Тайваню, які він назвав покаранням, нібито за сепаратистські якісь акти. І китайський державний мовник CCTV прямо пов'язує навчання із заявами новообраного президента Тайваню щодо незалежності острова. У межах навчань десятки китайських винищувачів із бойовими боєприпасами здійснили імітаційні удари по важливих військових цілях умовного ворога поряд із есмінцями, фрегатами та ракетними катерами. Навчання, які розпочалися вранці, в четвер передбачають оточення Тайваню. Речник морського командування армії Китаю Лі Сі назвав навчання суворим покаранням за сепаратистські якісь акти сил незалежності Тайваню та серйозним застереженням від втручання та провокації з боку зовнішніх сил. Як розповів CNN, високопоставлений чиновник, відповідальний за питання безпеки Тайваню, станом на полудень четверга за місцевим часом сили оборони острова виявили близько 30 китайських літаків, більшість з яких перетнули серединну лінію в зоні ідентифікації ППО Тайваню. Серединна лінія – це така неофіційна точка розмежування в Тайванській протоці, яку Пекін не визнає, але до останніх років переважно поважав. За словами чиновника, китайські військові також розгорнули близько десятка китайських військових кораблів навколо Тайваню, а також десяток кораблів берегової охорони поблизу віддалених островів Тайваню. Тайвань розгорнув власні військові кораблі для моніторингу ситуації, сказав чиновник, додавши, що жоден китайський авіаносець поки що не брав участі в навчаннях. Як зазначає CNN, новий президент Тайваню Лай Цінде, який вступив у повноваження 20 травня, вже був охарактеризований з боку Пекіна як небезпечний, за їх словами, сепаратист, за те, що він відстоює суверенітет і самобутність острова. Пекін засудив інавгураційну промову Лая, в якій той закликав Китай припинити залякування Тайваню. Також CNN звертає увагу, що військові маневри КНР навколо Тайваню стали вже досить звичними і не викликають значної реакції в тайванському суспільстві. На тлі сьогоднішніх навчань тайванська фондова біржа навіть продемонструвала певне зростання, що відображає впевненість інвесторів у стабільності безпекової ситуації на острові. Військові навчання Китаю настільки ж часто спрямовані на те, щоб грати для внутрішньої аудиторії, як і сигналізувати про наміри на міжнародному рівні. Військові та державні ЗМІ Китаю розгорнули пропаганду та привернули увагу до висвітлення навчань, які залишалися головною темою в четвер на жорстко контрольованих китайських соціальних мережах –